Ефективна взаємодія між дітьми в класі значно підвищує результати роботи, робить перебування в школі комфортним та по-справжньому цікавим. Як же створити міцну команду? Які прийоми використати на уроках та в позаурочній діяльності? Я, Ольга Істоцька, пропоную перевірені мною практичні прийоми тимбілдингу для вчителів та класних керівників. Драматизація, проєкти. Ігри, волонтерства. Навчимося все це використовувати як інструмент тимбілдингу.